Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін залишив російську столицю після кількаденного важливого візиту. Однак тема його перебування в Москві залишається чи не найголовнішим сюжетом для західних медіа. Намаганням зрозуміти, як надалі будуть розвиватися стосунки між авторитарною Росією і комуністичним Китаєм. І як ці стосунки вплинуть на перебіг війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року. Більшість коментаторів погоджуються із тим, що Росія стала більш залежною від Китаю. Це, можна сказати, таке загальне місце будь-яких аналітичних текстів. Ну і дійсно, Росія сьогодні практично ізольована від цивілізованого світу. Російський президент Володимир Путін сприймається багатьма як справжній воєнний злочинець. І ця точка зору стала підкріплена ордером Міжнародного кримінального трибуналу, який підозрює Володимира Путіна у скоєнні злочинів. Таким чином, західні політики, які поважають себе і своїх виборців, навряд чи готові до серйозного діалогу із диктатором Російської Федерації. А от китайський голова прибув до Москви вже після того, як було видано цей ордер. Більше того, Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки сказали, що Міжнародний кримінальний суд має поважати імунітет голів держав. Таким чином, навіть з цієї точки зору, не говорячи вже про економічні зв'язки, Володимир Путін дійсно стає залежний від свого китайського партнера, просто тому, що якихось інших провідних світових партнерів у нього не залишилось. Ну і з цієї точки зору коментатори звертають увагу на символічне урочисте прийняття, яке Володимир Путін влаштував для Сі Цзіньпіна у Грановитій палаті Московського Кремля. За взірцем того самого прийняття, яке свого часу комуністичний диктатор Йосип Сталін влаштовував для тодішнього голови Китайської Народної Республіки і Комуністичної партії Китаю Мао Цзедун. Тільки в тому тандемі Йосип Сталін виступав в ролі беззаперечного старшого партнера, а Мао Цзедун, так мовити, початкуючого диктатора, який тільки готувався перетворити Китай на власну Червону імперію. Зараз ролі змінилися. В ролі Червоного імператора виступає Сі Цзіньпін, який, здається, готовий пожертвувати економічними реформами останніх десятиріч заради посилення політичної ролі Китаю в світі і ролі комуністичної партії у житті країни. А Володимир Путін виступає в ролі, так би мовити, важливого, але молодшого союзника, зацікавленого у подальшому розвитку політичних і економічних взаємин з Китайською Народною Республікою, навіть тоді, коли економічні пропозиції Росії, як, скажімо, із збільшенням кількості газу, яка має доставлятися до Китаю, не акцептуються протилежною стороною. Також велику увагу приділяють тому, яку роль Китай дійсно може зіграти у війні, що і Володимир Путін розпочав проти України. Тут теж думки майже збігаються. Китайський мирний план пов'язаний насамперед із бажанням керівництва Китайської Народної Республіки дати Росії більше часу. Вказують на кілька таких важливих моментів, які, якщо вони дійсно були акцептовані, значно полегшили б Росії подальшу боротьбу з Україною. Ну, головний пункт, який помітили, мені здається, вже всі, це ідея в тому, що не може бути односторонніх санкцій. Що будь-які санкції мають бути акцептовані спільним рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що і Росія, і Китайська Народна Республіка є постійними членами Ради безпеки ООН. Таким чином, будь-які санкції, які були б запроваджені проти них, могли б бути спростовані правом вето і не запроваджені у життя. Уявимо собі тоді цю ситуацію, в якій зараз була б Росія під час своєї війни з Україною. Її війська могли б без будь-яких перешкод продовжувати воєнні дії на українській території, в той час як сама Росія була б економічно захищеною, тому що Рада безпеки ООН не погодилася б із санкційним тиском на неї. Були б надприбутки від нафти і газу, була б звичайна торгівля з європейськими країнами. Більшість європейських і інших західних концернів залишалася б у Російській Федерації, тому що не було б ніяких приводів йти з російського ринку. Таким чином, війна відразу для Росії б була і джерелом економічного зростання, що тільки б
переконали Володимира Путіна у необхідності продовжувати військові дії і знищити ненависну йому українську державу. Ще один важливий пункт у мирному плані Китаю стосується припинення вогню на тих позиціях, на яких зараз знаходяться сторони. Тут теж можна побачити вплив Володимира Путіна, який весь час говорить, що мир з Україною можливий тільки на умовах визнання країною так званих територіальних, а тепер і геополітичних реалій. Припинення вогню вже сьогодні означає, що російські війська остаточно закріпляться на окупованих 2014-2022 років територіях нашої країни. Що вони будуть перетворювати ці території на свої так звані суб'єкти федерації, що Росія буде намагатися заморозити ситуацію аж до того моменту, поки її армія не буде готовою до нових ударів по Україні і до спроб загарбати українську територію в більшій кількості, ніж це було зроблено під час останньої воєнної кампанії. Так що не можна взагалі говорити про те, що це мирний план. Деякі спостерігачі взагалі вважають, що сама ідея мирного плану і подальших розмов із президентом України Володимиром Зеленським буде використана головою Китайської Народної Республіки для доказу навіть не своєї миролюбності, а миролюбності Російської Федерації. Звертають увагу на те, що Володимир Путін сказав, що мирний план Китайської Народної Республіки може бути використаний як основа для досягнення миру, тоді коли до миру будуть готові і Захід, і Україна. Уявимо собі, що президент України Володимир Зеленський не погодиться із принциповими пунктами цього мирного плану. Такими, скажімо, як негайне припинення вогню або неможливість застосування санкцій без рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Для Сі Цзіньпіна, для усього китайського керівництва, це буде приводом говорити, що миролюбність Російської Федерації Китаю зустрічається із неконструктивною позицією України, яку таким чином підігрівають західні держави. І не варто думати, що можна досягти миру в такій ситуації. Але в такій ситуації можна далі допомагати Росії, пояснювати, чому Китай залишається союзником цієї агресивної держави, навіть після того, як Володимир Путін продемонстрував свою готовність воювати із жінками і дітьми на українській землі. Коментатори нагадують, що жодного разу, в тому числі і під час свого перебування у російській столиці, Сі Цзіньпін не засудив російську агресію. Взагалі не говорив про війну, а продовжував у кращих традиціях російської і китайської пропаганди використовувати слово «криза». І що в цій ситуації не варто очікувати від людини, яка не бачить реалій, якоїсь конструктивної візії щодо врегулювання ситуації при закінченні війни з Україною. Більшість спостерігачів на Заході погоджуються із тим, що ми бачили саміт автократів, які потребують один одного у подальшій боротьбі із демократіями. І цей саміт автократів є достатньо тривожним сам по собі. Само по собі є тривожним, що Сі Цзіньпін здійснив цю поїздку у російську столицю, і вона була такою пишною і символічною з багатьох моментів. Ну і, звичайно, величезне занепокоєння викликає пошук відповіді на питання, чи готовий Китай вступити у війну Росії проти України, як країна, що буде постачати Росію зброю і допомагати російській армії у її діях на українській землі. Це катастрофічна ситуація, яка може відбутися, вважає багато хто з західних спостерігачів, і Захід має готуватися до такої ситуації. Відразу скажу, що до такої ситуації має готуватися і Україна. Не треба плекати ілюзії, що комуністичний Китай, який завжди був прихильником авторитарного розвитку суспільств, у тому числі і на пострадянському просторі, стане союзником демократичної держави, яка хоче стане членом НАТО і Європейського Союзу. Цього не буде ніколи, і навіть якщо відбудеться розмова президента Володимира Зеленського з головою Китайської Народної Республіки, не слід очікувати від цієї розмови будь-яких конструктивних результатів. Сі Цзіньпін може використати цю розмову виключно для виправдання власних інтенцій, власної готовності до допомоги Російській Федерації. Однак дочекаємося цієї розмови, якщо вона дійсно відбудеться. Дочекаємося і розмови президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіном після повернення останнього з Москви. Як відомо, у Білому домі сказали, що хотіли провести таку розмову. Поки що ми не знаємо, коли саме відбудеться.
такі розмови із Зеленським і з Байденом. Але, безумовно, вони будуть важливим результатом, який дозволить усвідомити, наскільки зблизилися авторитарні диктатори під час московської вежі Сі Цзіньпіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!